10-та чергова сесія 7-го скликання Володарської районної ради. Володарчани вшанували учасників ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС. Володарський районний центр творчості дітей та юнацтва відправив солодкі подарунки дітям зону АТО. День села святкували жителі Веснянки. Храмове свято відзначили у Зрайках. На Миколая подарунки від Миколи Каплуна. Засвітилися вогні новорічної ялинки у Тетіїві. Симфонія життєзнавства у Володарській загальноосвітній санаторній школі-інтернаті.